Оксана Безручко, яку обрали на посаду голови товариства 6 червня, розповідає, після обрання не змогла потрапити до приміщення, де зберігається документація товариства. А тут ми зрізали замок в присутності членів правління, бо це ж садоводчиська, в присутності свідків і ревізійної комісії, яка переписала все, що тут знаходиться. Не вистачає установчі документи. Це статут з мокрими печатками, це документи на землю, бо в нас 33 гектара – це наша земля, це повинні бути документи за землю. Немає ні бухгалтерських отчетів, ні протоколів зібрані за багато років, тобто там же ж, де його вибирали. Ніяких документів. Оксана Безручко говорить, документи зникли у червні. У їх зникненні звинувачує колишнього голову товариства Олександра Піскунова та бухгалтера Ігоря Охрима. 6 числа відбулися збори загальні, які по статуту мають право переобрати як голову правління, так і весь склад правління разом з ревізійною комісією. І збори пройшли, в нас зібралось дуже багато людей, кворум перший раз за багато років. Одностайно проголосували за зміну голови. На що не він, не бухгалтер, не віддають ні документи установчі, ні печатку, ні бухгалтерські ніякі документи. Ну, в общем, все забрали і десь собі хранять вдома, я так розумію, тому що тут немає нічого. Зарплати не виплачуються вже другий місяць. Ну, на роботу вони не являються з марта місяця. До садівничого товариства «Бухський» входять 620 дач. Дачник Дмитро Кондратюк говорить, конфлікт між власниками ділянок та колишнім керівником виник на початку 2020 року. Тут в январі або в феврале згорів трансформатор. Тут в січні або лютому згорів трансформатор чи лічильник. У цей момент ті жителі, які проживають тут, на садівництві, звичайно, у березні підняли бунт. Ось тут чоловік 30. Оксана Безручко каже, окрім документів, зникли гроші товариства, які внесли дачники. За її підрахунками, ця сума складає близько мільйона гривень. Ми ж можемо остатися без світа, ми оцю за 8. Тобто люди, в яких знаходиться каса, вони попросту можуть не проплатити за світ ресу. І нас тут же ж одріжуть, бо в нас авансом іде світ. Ми зобов'язані заплатити авансом наперед. Це налоги, це подоходні, це пенсійний, це оренда за землю. Це вони можуть просто це все не заплатити і нас оштрафують на огромну суму ці всі організації. А ми не можемо не подати ні воду, ні світ нормально підключити, бо в нас же ж немає коштів, ми не можемо ні електрика пригласити, нікого. Понімаєте? Люди здали гроші свої, заплатили за дачу, а їх немає. Колишній бухгалтер Ігор Охрим від коментарів відмовився. Попередній голова кооперативу Олександр Піскунов у телефонній розмові підтвердив, що документи товариства у нього. Надати коментарі на камеру чоловік відмовився, як і повідомити, чому не передає документи новому керівництву. Юристка Ольга Савицька говорить, дійсними результатами зборів може бути лише у випадку, якщо не порушено порядок скликання цих зборів, і колишній голова мусить передати усю документацію та гроші кооперативу новому голові. Завтра їм потрібно буде укладати договір на світло, на воду, податок на землю платити, а у них нічого немає. Їм перестануть постачати згодом електроенергію, перестануть постачати воду. Старий голова, він має намір оскаржити в суді, визнати протокол цих зборів недійсним. До тих пір, поки в суді не визнали недійсними протокол зборів, вони апріорі вважаються законними. Значить, апріорі він повинен все це їм передати. Якщо попереднє керівництво садового товариства Бузького не поверне новому керівництву документацію та печатки, то садоводи залишаться без світла та води. Олександр Гресь, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.